Апеляційний суд Черкаської області скасував рішення суду першої інстанції про міру запобіжного заходу для Андрія Карпенка. Це один із засновників товариства «Енергоінвест», яке працює у Шепетівці та Смілі Черкаської області. Також суд задовольнив клопотання прокурора про призначення для підприємця застави. Йдеться про 5 мільйонів гривень. Колегія суддів задовольнила апеляційну скаргу прокурора частково, обравши запобіжний захід Андрієві Карпенку у вигляді 3 тисяч прожиткових мінімумів для працездатної особи, що у грошовому еквіваленті становить більше 5 мільйонів гривень. Саме Андрій Карпенко обіцяв жителям Шепетівки взяти кредит, аби погасити борги Шепетівка «Енергоінвест» перед «Нафтогазом», та жоден банк такої позики не надав. 5 грудня Андрія Карпенка затримали у столиці. Правоохоронці підозрюють його у привласненні та розтраті більше як 38 мільйонів гривень, що призвело до зриву опалювального сезону у райцентрі Черкаської області. Затриманому та його співвиконавцю, колишньому директору товариства, повідомили про підозру. За місцями розташування юридичних осіб та місцями проживання засновників провели обшуки та вилучили готівку, фінансово-господарську документацію та комп'ютерну техніку. Справу передали до Придніпровського районного суду міста Черкаси. Там підприємцеві обрали запобіжний захід у вигляді особистої поруки одного із народних депутатів України. Як повідомляють у Черкаській прокуратурі, саме через рахунки банку, власником якого і є народний депутат, здійснювалося привласнення грошових коштів. Прокуратура подала апеляцію і клопотання про зміну запобіжного заходу на заставу у 38 мільйонів гривень. У суді цю суму зменшили до 5. Сам Андрій Карпенко своєї вини не визнає. Відповідальність за зрив опалювального сезону перекладає на місцеву владу. Місцева влада має належним чином підготуватися до опалювального сезону. Проблема заборгованості на сьогоднішній день, вона загальна українська. Місто Сміла зараз не є виключно одне підприємство, яке чи одне місто, в якого немає боргів. Борги є скрізь. Нагадаю, борги Шепетівського «Енергоінвесту» складають понад 40 мільйонів гривень.